А зараз на зв'язку Альона Матвієва, речниця Бюро економічної безпеки України. Вас вітаємо. У Дніпрі БЕП викрило підпільну схему продажу фальсифікованих цигарок. На складах вилучили фальсифікат на 37 мільйонів гривень. А скажіть, будь ласка, з цигарками борються контрабандою постійно. Як ви часто виявляєте подібні порушення і завдяки кому? Насправді так. Наразі це дуже поширене таке порушення, да, і виявляємо ми постійно. І хочеться зазначити, що от дедалі частіше ці контрафактні виробництва або там склади стають більш прихованими. От ви зараз сказали за Дніпропетровську область, так, це нещодавно було виявлено. Також один з останніх кейсів – це передмістя Одещини. Там були склади саме контрафактних цигарок, і вони були два ангари, і під ними було приховане зберігання, тобто близько 1000 квадратних метрів. Туди можна було потрапити тільки на прихованому ліфті або такий прихований такий підіймач, і опуститися туди можна було теж. Тільки, тобто заходиш в ангар, не зрозуміло, що там є. І от там було вилучено продукції на близько 89 мільйонів гривень. Впродовж 2 років поставлялися сюди, закупалися за кордону цигарки, переправлялися через такі міста, як Рені, Орловка, Кіля та Ізмаїл. І тут вже перепродувалися у МАФах, у торгових мережах, також через інтернет, через телеграм-канали. Тобто наразі це все ми припинили. Окрім цигарок, також розповсюджене поширення – це саме виготовлення і реалізація контрафактного алкоголю. Також один з останніх прикладів – це понад 300 магазинів Львова продавали підроблений алкоголь. Тобто ми розуміємо, що це дуже велика мережа поширення. Було встановлено, що у Львівській області, у місті Тернополі, а також ще в одному місті було виготовлення алкоголю, була підробка під відомі закордонні бренди. Після цього вони доправлялися в одне приміщення і вже звідти реалізація відбувалася по всій території Львівської області. Тобто це доволі поширене порушення наразі. Так, пані Альоно, окрім незаконних схем обігу сигарет, про що ви сказали, те, що ви перерахували, з якими злочинами ще бореться бюро під час повномасштабної війни? Ну, це також фальсифікований алкоголь, як я сказала, це вся група підакцизних товарів. Наприклад, нещодавно чоловік на Закарпатті продавав начебто італійську каву, але кава то було невідомого походження. Також це відшкодування у бюджет завданих збитків. І одне з найголовніших і найпріоритетніших для нас, в тому числі, це також недопущення, тобто упередження злочину. Тут ми можемо говорити про тендери, про закупівлі з державного бюджету. Один з останніх – це 117 мільйонів гривень планували витратити на будівництво спортивного комплексу на Львівщині. Було встановлено, що підприємство, яке виграло цей тендер, воно не мало до того підрядних робіт такого класу. Тобто він раніше не робив такі роботи. Наші аналітики пропрацювали цю ситуацію, встановили це, направили листи для того, щоб упередити цю закупівлю. Договір було розірвано. Також наші аналітики направили до поліції лист з тим, що службові особи підробляли документи, адже переможець тендеру надав документи, що раніше такі роботи даного типу виконувалися. Тобто ще буде кримінальне провадження, маємо надію, по підробці документів. Тобто випадки ми розслідуємо більше, ніж просто алкоголь. Будь ласка, куди дінеться той фальсифікат на 37 мільйонів? І чи з'явилися якісь нові, можливо, схеми, пов'язані з умовами і з особливостями воєнного стану? Куди дінеться фальсифікат, буде встановлено слідством. Наразі на експертизі він, після цього вже встановлюється слідством, але здебільшого це знищення, тому що він неякісний. Я хочу додати, що фальсифікована продукція – це шкода як економіці, так і організму людей. Тобто це не просто фальсифікат шкоди, тому що там у нас потім недобудовані дороги, да, тому що не надходить в держбюджет там, або не вистачає на закупівлю якогось обладнання. А також це ваш безпосередній організм людини, якому шкодить це алкоголь. Окрім цього, що ми говоримо про воєнний час, то так, специфіка додалася, ще додалися злочини. Один з тих, що був, тобто конкретні, це у Чернівцях житель Чернівців, він завозив товари, начебто для благодійного фонду, гуманітарна допомога, перерахував там
заповнював декларацію на кордоні, що там памперси, ну, гуманітарні товари дитячого призначення, скажімо так. Але насправді там були брендовий одяг, брендове взуття, елітні парфуми. Тобто от на гуманітарній допомозі інколи буває спекулюють. Ще одне з негативних, що з'явилося саме під час воєнного стану, це те, що коли завозяться бронежилети, коли завозяться шоломи, там інша амуніція, і вказується, що це для військових частин, але після цього ці товари направляються і реалізовуються там, в торгових мережах, да, або там у власних магазинах. Тобто, на жаль, воєнний час також сприяє тому, щоб злочинці перепрофільовувалися або там нові схеми порушень робили. Дякуємо вам, Альона. Альона Матвієва, речниця Бюро економічної безпеки України, була з нами на прямому зв'язку.